Ви знаєте, ми повинні сьогодні в цей дуже важкий час згуртуватися, бути сильними, бути толерантними один до одного. Я розумію, що сьогодні відбувається свята, в когось якісь видатні події. Але ми повинні завжди пам'ятати, що в місті живуть люди, які втратили близьких і втратили, в принципі, за те, щоб у нас було мирне чернівецьке небо, і ми мали можливість щось святкувати. Мене дуже обурює як громадянина, як міського голову, коли, знаючи ситуацію в місті, знаючи, що місто в пригніченому стані, що очікують загиблих, дехто дозволяє собі влаштовувати феєрверки. Ну, я вважаю, що це, як мінімум, не по-християнськи і не по-людськи. Це без... Ми не можемо на це вплинути, ми не можемо штрафувати, це на совісті тих людей, які це роблять. До мене звернулися громадські організації вчора на похованні про те, що вони виступлять з ініціативою, щоб в Чернівцях запровадити тиждень тиші. Я розпорядження не буду підписувати, але як міський голова підтримую ці заходи абсолютно. Сподіваюся, що офіційно днів жалоби ми вже оголошувати не будемо, але це треба вірити і молитися за це тільки.